Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Підійти впритул до ворога, захопити деякі з його позицій і навести артилерію на решту. На Херсонщині українські воїни здійснюють рейди на лівий берег, який утримує ворог, щоб вибити звідти окупанта. Це величезний ризик. Про один з таких рейдів дивіться далі. Їх там прилично було, десь до 30-40 чоловік по всій території. Там у них мережа спостережних пунктів була. Борис говорить про мережу спостережних пунктів росіян, яку знищили ЗСУ на лівому березі Херсонщини. Цю територію вороги поки утримують, щоб вигнати їх звідти. Українські воїни розшукують позиції окупантів та спрямовують на них артилерію. Здійснити таку операцію під носом у рашистів, каже боєць, непросто. Між берегами складна з географічної точки зору місцевість, багато води і мало суходолу, де можна закріпитися. А треба підійти впритул. Не кажу, що це було легко. Ну, важко було в першу чергу фізично, оскільки дуже складний ландшафт. Двоє суток місить грязь. Під час рейду, про який розповідає Борис, українцям вдалося взяти під контроль кілька спостережних пунктів і згодом знищити кілька десятків росіян. Тобто оці з нашої сторони, що ми зайшли, ми там кілька взяли під контроль. Потім навели артилерію, їх там трошки за весь час нашого перебування, то ми їх там набили нормально. Я думаю, десятка-двадцять точно, тому що човни моторні мотались туди-сюди ночі. На цих позиціях стояла 80-та мотострілецька бригада РФ та підрозділи «Шторм-Зет». Це штрафбати, які росіяни створили цьогоріч у квітні. За цю операцію командування підрозділу та особовий склад отримали відзнаку від президента. Кожен такий рейд – це крок до нашої перемоги. Борис воює з 14-го, потім була перерва, а 25 лютого торік повернувся у військо у 123-ту бригаду ТРО. Ну і з тих пір постійно тут. Після захоплення Херсону його бригада тривалий час тримала оборону під Снігурівкою. Три тижні в повній автономці ми утримували це місце. Були спроби заходу, але ми відбилися і до 19 березня, ворог оминав. Тобто ми їх там постійно кошмарили. Тоді, 19 березня 22-го року, Снігурівку окупували, а звільнили у листопаді разом з усім правим берегом. Борис із побратимами зараз роблять все, щоб звільнити лівий берег. Кажуть, воюватимуть до перемоги. Я люблю воювати, то в мене моральний стан нормальний. Весь час. Приблизно однаковий, стабільний. Да. Краща робота в світі. Ми хоч і повільно, але ж звільняємо рідну землю. За матеріалами військового телебачення Ольга Читайло, Тетяна Пічугіна та Даниїл Вржешч. Факти ICTV. Єдині новини.